Далі будемо говорити з цікавим гостем. Проте є один момент. Дивись, я коли почав працювати телеведучим, коли вже люди почали на вулиці пізнавати, там у мене в соціальних мережах стався якийсь бум. От просто, ну, я не розумію, що трапилось. По-перше, люди, з якими я не спілкувався роками, почали писати там: «Гей, привіт, як справи?» Це одна історія. Потім з'явилися ці пропозиції з приводу реклами, з приводу співпраці. І на деякі із них я навіть не знаю, як правильно реагувати, тому що межі дозволеного люди переходять просто, знаєш, ось так, на ізі. Я тебе розумію, тому що взагалі моє життя в соціальних мережах і спілкування десь розпочалося в класі 11-му. І навіть скажу так, є позитивні сторони. Завдяки Інстаграму, тому самому, наприклад, я навчилася говорити українською мовою. Але інколи, коли починають тобі, знаєш, якби залицяльники писати непристойні речі, ти не знаєш, як правильно відповісти. Ну і взагалі часто не знаєш, як правильно доглядати і, точніше, дотримуватися мовного етикету в соціальних мережах. І сьогодні нам з цим питанням допоможе розібратися наш гість. Крістіна Меньович, блогерка, і вона саме розповість нам, як правильно спілкуватися, який є етикет, і поговоримо про контент-менеджмент. Доброго ранку. Вітаю всіх у студії. Вітаю, країна. Ну, що я можу сказати? Ну, по-перше, скажімо так, соціальні мережі дійсно стали популярними, тому що карантин підштовхнув людей до спілкування онлайн. І отут виникають питання, бо люди раніше не приділяли увагу багато оформленню своїх сторінок. Вони, скажімо так, робили це багато хто інкогніто, вони там робили якусь картинку, не свою заставку, навіть не навели ці сторіночки в соцмережах. А тепер люди стикнулися з тим, щоб ідентифікувати одне одного, їм потрібно якось почитати про цю людину, з ким вона планує познайомитись або стати підписником тієї чи іншої сторіночки. І саме тому, от я почула ваші питання, болі, що робити? Ну, по-перше, треба окреслити коло питань, по яким можна звертатися саме в акаунті в шапці. Якщо ми кажемо про Фейсбук, це 101 символ для того, щоб у строці автобіографія зазначити той перелік питань, або якщо ви, скажімо так, у вас немає певного зараз захоплення, яким ви просто окреслити сферу своїх інтересів, щоб вам було цікаво, на які теми. Тоді люди, скажімо так, швидше вони будуть розуміти, по яких питаннях до вас звертатися, чи на які теми вам би цікаво було поспілкуватися у приватних повідомленнях або під постами писати коментарі. А саме найголовніше, ви кожного разу, як хтось вам буде щось писати, ви скажете, а де в мене таке написано, що з таких питань до мене можна звертатися. Все. Так, ми, знаєш, плавно перейшли до питань нетворкінгу у соціальних мережах. От як ти сказала про оформлення шапки профілю? Да, обов'язково живе фото, ну таке, що яке відповідає дійсно вашому стану внутрішньому і зовнішньому на той момент, коли ви, скажімо так, виставляєте це фото. Якщо ви змінили зачіску, якщо ви там стиль змінили, ну будь-що, може просто ви там одружилися і у вас зовсім інший енергетичний цей, і фото це відображає, і люди, скажімо так, коли приймають рішення, коли ви додаєтесь до кого, чи до вас хтось додається, все рівно людина продивиться цей акаунт, побачить, що там, як там. Ну і ви також саме, якщо всі будуть використовувати ці правила сучасних онлайн-комунікацій, що це повинна бути жива сторінка реальної людини, тоді все буде гаразд. Тобто все-таки ми зберігаємо стереотипи, що зустрічаємо ми людину по зовнішньому вигляду, а вже прощаємося з нею згідно з тих питань, з якими він до тебе звертається. Ну, скажімо так, це правила теж діє, але в онлайн-комунікаціях зараз всі люди хочуть живе спілкування. І саме людина по профілю повинна зрозуміти, що там знаходиться дійсно та людина, яка цей профіль зареєструвала. Бо ніхто не хоче спілкуватися з ботами, з менеджерами продажів. А вони теж, скажімо так, некоректно, деякі компанії несвідомі, я так це називаю, несвідоме спілкування, коли, скажімо так, люди не позиціонують себе від чиєї компанії чи які сфери в інтересах вони представляють. І це нав'язливе, незрозуміле спілкування, недоречне. Воно ні до чого не призводить. Щоб було, скажімо так, спілкування у радість, щоб не було у нас будь-яких незрозумілих ситуацій, коли ви розумієте, що там живі фото, реальні. Тобто людина веде якусь сторіночку сама, ну як сама, викладає фото живі з івентів, або зустрічі, або з якогось відпочинку. І це дає нам зрозуміння, що за цим акаунтом дійсно стоїть людина, а не якесь
Ну, якийсь бот, наприклад, чи бот, так. Да, чи що це може бути. Да. І це не у сучасних комунікаціях це не головніший тренд, який збережеться, я гадаю, ну, буде масштабуватися ну, на найближчі 10 років точно збережеться і буде масштабуватися, бо люди, скажімо так, хочуть бачити людей. Вони, скажімо так, за карантин це особливо гостро відчули. Ніхто не хоче якусь картинку абстрактну. Вони хочуть емоції, вони хочуть спілкування, і вони хочуть розуміти, з ким вони спілкуються. Саме тому ці лайфхаки життєві допоможуть вам самим знайти тих людей, з якими ви хотіли продовжити цю комунікацію. І вас теж люди будуть шукати, пропонувати, додаватися, і вам вже самостійно ви повинні приймати рішення, кого додавати до друзів, а кого ні. Інколи, ти знаєте, досить незручно, ну, людина просто до тебе підписується, да, і тобі незручно, якби, дати відмову. От в Фейсбуці там потрібно підтвердити. Ось, а потім ти думаєш, потім серед тих тисячі людей ти не можеш знайти своїх потрібних. Але мене зараз більше цікавить тема стосовно того саме правильного етикету. Тому що ми знаємо під час того, коли ми спілкуємося через пошту, ось такі є шаблони, як правильно оформити, як це робити в соціальних мережах. Бо хтось надсилає смс-ками, а ще потім знаки окремо, і я так часто теж грішу, тому що поспішаю, але розумію, що зручніше, коли це виглядає по-інакшому. Чи є якісь у вас поради, лайфхаки, як зробити повідомлення максимально комфортним? Ну, я за персональні комунікації. Справа в тому, що зараз, ну, скажімо так, люди не люблять шаблонів. Я пояснила, чому. Вони хочуть персоналізованого спілкування. Звісно, це дуже важко кожного разу писати повідомлення людині. Але, скажімо так, ви у нотатках онлайн чи письмово можете там зробити у довільній формі стисло, да, з яких, ну, наприклад, посегментувати, якщо це там особисте спілкування, ви там в своєму, а якщо це стосується якогось ділового спілкування, просто прописати трошечки заготовочок собі і просто копіювати, вставляти, бо це дійсно кожного разу. Ми в сучасному світі дуже швидкі, у нас іноді немає тієї зайвої хвилинки, яка нам дозволяє сісти, прописати, продумати. А зараз ще ж ви знаєте, що всі пишуть дуже швидко, ще є Т9 та інші. Так, Т9 – це прекрасно. І ось, скажу так, і люди, скажімо так, не всі, да, зараз розуміють, що помилки – це не то, що людина там, скажімо так, не розуміє, про що вона пише. Просто вона живе в такому шаленому ритмі, що вона просто не встигає. Вона пише, програма виправляє, і це нормально. Всі хочуть, і всі розуміють, коли от таке стається, всі розуміють, що це дійсно людина особисто писала. Так. І ось тоді це повідомлення, скажімо так, має суперсилу. Ну, тоді всі його сприймають і хочуть комунікувати, бо знають, що це не шаблон, бо знають, що це дійсно людина там просить щось особисто, вирішити якесь питання, і тоді будь-яка людина нормальна йде на зустріч. Знаєте, в народі є такий жарт з приводу Т9. Боже, скільки зламаних життів завдяки Т9. Коли хотів написати одне, відправив інше. Але ж можна сказати, так, сучасні комунікації дозволяють сказати, що ой, там, вибачте, бо, скажімо так, у, наприклад, мені подобається функція така у Інстаграм, коли ти видаляєш повідомлення, там не залишається сліду, що це повідомлення було. Так. Чи, наприклад, там, якщо ми кажемо про сучасні месенджери, наприклад, той же самий Телеграм, там теж є така функція, яка видаляє, щоб людина не бачила слід, щоб вона там не додумувала собі, що хтось мав на увазі, чи якісь речі. Тобто, там в тих, ну, в більш прогресивних месенджерах зараз додаються такі функції, які дозволяють, ну, в будь-який момент підкоригувати свою думку або там виправити там якісь там помилки, да, тому що людина поспішала у реченнях. Там, так, ну, ми плавно з вами, дівчата, переходимо до дуже важливої теми. Я вже просто чекав, коли це можна буде сказати. Так, з власного досвіду. Є у мене подруга, вона, ну, досить таки ефектно виглядає, і у подруги просто аншлаг. Різних національностей люди нав'язують своє спілкування, фотографії. Багато чого нав'язують. І ось ці непристойні пропозиції, з однієї сторони, це навіть смішно, а з іншої сторони, коли тобі пишуть, там, я знайду тебе і бла-бла-бла, от як з ними правильно спілкуватися? Ну, по-перше, хочу всім сказати такий лайфхак, який, ну, скажімо так,
багато хто використовує, і я з ним хочу поділитися свого практичного досвіду. Кожна людина формує самостійне цей коло свого спілкування. Тобто ви самі додаєте і видаляєте цих людей. І це нормально. Ну, тобто ви формуєте комфортне коло для спілкування. По-перше. По-друге, коли дійсно, скажімо так, з'ясовується, що людина якось себе некоректно веде, то краще заблокувати. Краще заблокувати і, скажімо так, це, ну, скажімо так, це найбільш ефективніший, менш болісний спосіб у комунікаціях у таких онлайн-віртуальних. Бо, ну, скажімо так, людина може самостійно вирішити, змінювати свою точку зору чи ні. І, ну, ви не можете чекати, поки людина в своєму графіку прийме те чи інше рішення. Краще просто заблокувати. По-друге, я ж казала, що людина транслює на своїй сторінці. От тут ключовий момент, да, тому що може бути сторінка абсолютно нормальна, людина живо начебто виглядає, так, ну і все добре, тобто немає до чого навіть докопатися, а потім летить в директ. Тут дві такі ситуації, коли дівчина там постить там у білизні чи в купальниках, потім ну дивуватися, чому там багато чоловіків щось там є пише і у приватні повідомлення, ну це дійсно, скажімо так, логічно, да? Так. Людина привертає увагу саме у площині стосунків. Тому чоловіки дійсно вони реагують на жіночу красу. І навіть якщо навіть людина нічого не мала на увазі, а просто вона там займається професійною модельною діяльністю чи інше, такі повідомлення трапляються. Але ще кажу, не реагувати або блокувати, або написати можна, ну це залежить від вашого настрою. Або просто написати, що вибачте, ну ці питання не до мене, прошу мене не турбувати. Якщо там продовжується, то краще заблокувати, видалити переписку і жити далі тим життям, яке ви вважаєте за потрібним. Що ще найголовніше? У комунікаціях іноді дійсно трапляються такі люди, які, ну скажу так, шукають до вас підходи і потім звертаються, там, якось лайкають ваші пости, втираються у довіру, а потім прилітає якесь повідомлення таке несподіване, типу, а допоможи, там, скинь мені кошти. Давай карточку. Справа в тому, що, ну, по-перше, якщо ми кажемо про чоловіків і жінок, то жінка, на мою думку, не повинна вирішувати фінансові питання чоловіка. По-друге, якщо це незнайома людина, де комунікація там дівчина з дівчиною, хлопець з хлопцем, то це, скажімо так, ну це ваше рішення, ну як на це реагувати. Можете там, якщо ви дійсно там вважаєте, у вас такий є порив зсередини, що треба допомогти людині, вишити якусь там невеличку суму, ну не вирішуєте все питання. Але взагалі я пропоную не поширювати свої персональні особисті дані незнайомим людям, бо вони можуть використовувати їх у своїх якихось некоректних шахрайських діях. Тому що багато там є, скажімо так, онлайн таких підробіток, коли людей розводять на кошти шляхом того, що їх вводять в оману. І це дуже-дуже погано. Людям нікому підсказати, вони не знають, що робити. І ось, ну, вже казала це мільйон разів, не можна давати пін-код від своєї картки. Оці останні три CVV. Цифри – це код доступу до вашого, до вашої картки, карткового рахунку. І тому ці три цифри не можна нікому розголошувати. Ідентифікаційний код, не дай Боже, ксерокопії паспорта, інших документів. Ну, скажімо так, ви завжди ставите повинні питання будь-якої комунікації. А навіщо це тій людині, яка питає, і навіщо ви це робите? От коли ви будете чесно відповідати на це питання, на що, то тоді, скажімо, проблем буде трошки менше. Так, це важливо, до речі. Мені подобається, що, по-перше, щоб не отримувати непристойні пропозиції, не провокувати свою сторінку. Коректно вести свою сторіночку. Тобто, ну, якщо дійсно дівчата хочуть зараз онлайн, да, зустріти людину, да, хлопця, чоловіка, свої мрії, і це нормально. Але ж, скажімо так, ну треба транслювати правильні цінності і підход, якого ви чоловіка хочете бачити. Такий, який, ну, тільки на оголене тіло реагує, чи він повинен реагувати на ваш внутрішній і зовнішній гармонійний світ. Тому, ну, скажімо так, ви, ну, це треба сісти подумати і, скажімо так, проявити себе з гарної сторони, щоб людина, яка думає
так само, як і ви, побачила вас, відчула, і ви мали змогу познайомитись. А ось дивіться, інколи ти себе проявляєш з гарної сторони, навіть нікому нічого поганого не робиш, а потім тобі прилітають хейтери. Прилітають такі коментарі просто за те, що ти там якось не так виглядаєш, починають спамити в коментарях там по 2-3 коментарі. Прилітає в дайрект, і ти думаєш, а що з цим всім робити? Тобто заблокувати, ну ти не переконаний, що воно якби допоможе і, можливо, якось відштовхне інших. Угу. Тому що, ой, ну не дав право висловитися людині. Як тут реагувати? Ну, скажімо так, ну видалити це. Ви можете вступити в дискусію, але я ж кажу, людину, ну, щоб людина інша змінила свою точку зору, вона повинна сама цього захотіти. Да? І це, ну скажімо, займає час, це прийняття рішення. Я за те, що ви можете записати коротеньке відео у сторі, бо сторі зараз дуже класний інструмент. Де сказати, любі друзі, це моя сторіночка, я всіх поважаю, люблю. Але у мене такі правила, і оголосити ці правила. Можна навіть написати в шапці проф, якщо дійсно, скажімо так, ви публічна людина. Наприклад, у шапці проф не писати, що вас цікавить, бо всі все про це знають, і з яких питань до вас звертають, а написати, що там я, там, скажімо так, на своїй сторінці хочу бачити у таких-таких людей, мені буде приємне спілкування, коректно в таких межах. Все, можна зробити про це пост, і люди це підтримують. Так. Тільки публічна комунікація, якщо, скажу так, якщо ви хочете, щоб вас почули, ви теж повинні висловлювати свою думку. Не тільки споживати той контент, який хтось постить, а створювати такий контент, щоб його хотіли пропостити інші. Так. Тобто, дивись, виходить так, що нам не потрібно соромитися. Так, ми, наприклад, до прикладу, беремо мою, наприклад, сторінку, так, я записую сторіз. Значить, так. Це моя сторінка, і тут можна любити мене і лілеять, і не можна хейтити. Можна. Це ваша сторінка? Це, от, ну, ви вдома до себе пускаєте друзів чи ворогів? А от тут, дивись, не дарма запитав, тому що чи не зашкодить це іміджу публічної людини, якщо ми, наприклад, будемо забороняти хейтити. Можливо, є якісь інші варіанти, як з ними спілкуватися? От я знаю просто, що там мій колега, він робить, о, я тобі дуже дякую, ти там обозвав мене таким-то і таким-то, клас, дуже тобі дякую, гарного тобі настрою, бувай. І потім вони ще й починають спілкуватися, тому що хейтер вибачається. Ні, я ж кажу, що я саме за те, щоб дати людину відповідь обов'язково, але я кажу блокувати і використовувати такі, скажімо так, жорсткі межі, коли людина не чує від тебе то, що ти кажеш. Бо вона ж на твоїй сторінці, скажімо так, висловлює свою точку зору. Ну, тобто ви можете відреагувати, звісно, це потрібно робити. Треба відповідати на коментарі, це перший крок. Наступний крок, коли ж люди, скажімо так, не розуміють певних речей, ну, іншого способу, як блокувати, я не бачу. Коментарі не завжди, скажімо так, коментарі теж різні бувають. Так. Деякі зачіпають внутрішню гідність людини, яка є власником цієї сторі. І це, я вважаю, недопустимо. І це неповага, до себе, якщо ти залишаєш такий коментар, дуже, скажімо так, який тобі потім заважає їсти, спати, ти про нього думаєш, це ж твоя сторінка, я думаю, видалити. Так. А знаєте, що ще є найцікавіше? Є навіть певний портал, те, що нещодавно дізналася, саме для хейтерів, де вони зливають всі коментарі, то вони просто беруть якусь людину і починають отак от всі прокручувати. І там стільки ненависті, навіть це можуть бути, там, знаєте, умовно кажучи, вона супермама в Інстаграмі, але там це просто якісь трьохповерхові мати і тому подібне. Ви знаєте взагалі про ці портали і навіщо, наприклад, вони створюються, можливо, ви знаєте? Ну, дивіться, я, скажімо, так, тому що я в цій сфері працюю, я є експерткою з комунікації, тому, скажімо так, є багато різних пабліків, груп, закритих, відкритих, де люди об'єднуються за певним принципом. Якщо людям подобається отаке спілкування, негатив, входити в негатив і не пропонувати конструктив, добре, вони ж для цього і об'єдналися, щоб спускати цей пар, я в чому поганого нічого не бачу. Іноді навіть психологи практикують таку тактику, що людина повинна, скажімо так, висказати, що всередині там в неї накопилося. Тому, можливо, іноді люди з цією ціллю вступають до таких груп, щоб, скажімо так, прийти в баланс. Я за спілкування, і кожна людина сама повинна обрати, яке спілкування в кайф.
Якщо людині подобається, ну, скажімо так, певні речі, вона це допускає, ну ок. Це її право, це її сторінка, це її життя і це її комунікація. Якщо людям потрібне інше, і, скажімо так, трапляються люди, які відволікають фокус цієї уваги на щось, тому що людині не потрібно, нема запиту, то просто, ну, спочатку треба пояснити, а якщо людина не розуміє, ну, просто, скажімо так, жити далі окремо. Та людина буде, скажімо так, побачить, що тут нема більше можливості зливати цей негатив, вона просто знайде будь-який інший публічний акаунт, де це буде їй поки дозволяти, поки, можливо, там інші превентивні межі не будуть прийняті. Так. Дівчата, давайте перейдемо тепер до шопінгу. Так, але незвичного. Так, це улюблена тема кожної дівчинки. І є один важливий момент. У нас зараз тотальний онлайн. Так, всі перейшли туди. Онлайн-магазини. От як уберегти себе правильно від того, від недобросовісного продавця, по-перше, а по-друге, щоб тебе ще й на гроші не кинули? Ну, я, чесно кажучи, признаюся, розвели мене на гроші одного разу. Так. 50 гривень. Справа в тому, що тут треба дивитися, це вже мій особистий лайфхак, коли, скажімо так, ти повинен розуміти, в кого ти купуєш. Якщо нема офіційного якогось інтернет-магазину, службою підтримки, з офіційним оформленням всіх накладних документів, щоб ти міг згідно законодавства повернути той чи інший товар, який ти купуєш, або отримати гарантію, якщо щось сталося, в тому числі з речами. І тому, скажімо так, я потрапила на такий акаунт, яка дівчина персонально вела. І ми там, скажімо так, ну, мені не підійшов розмір, і мені не повернули ні кошти, ні заміну не дали. Нічого, так. Ну, я ж кажу, хто з першої черги треба починати з себе, хто був неуважний, я. Так. Я поспішала, мені там сподобалася ця сукня, я там захотіла її придбати, і ціна була, звісно ж, ціна була приваблива. Ну, всі ми, до речі, на ціну ведемось. Так. Ну, скажімо так, по-різному буває, але, для мене помилкою була моя неуважність. Тому, коли обираєш, треба розуміти, в кого ти купуєш, що ти купуєш. Нічого нема поганого в онлайн-шопінгу, в купівлі певних товарів, замовлень. Зараз це дуже популярно, це врятувало мільйони людей, які не могли вийти з тих чи інших причин за межі своєї будівлі, за станом здоров'я. І була така, є, слава Богу, така функція доставки інтернет-замовлення з будь-якої мережі. Люди мають змогу отримати якісні товари прямо додому, не витрачається на це зайвий час. Те ж саме стосується і онлайн-шопінгу щодо магазинів. Тобто, ну, справа в тому, що коли про речі, да, є певні питання щодо того, чи підійде тобі цей розмір, тому що приміряти дуже складно. Але, скажімо так, якщо ви знаєте свій улюблений бренд, там вже купували багато разів, то можна навіть, якщо ти замовляєш онлайн з іншої країни, в Україні знайти, поміряти і просто замовити це в тому кольорі, в тому розмірі, який тобі потрібно. Але саме найголовніше, що потрібно звертати увагу, це наскільки це офіційна установа, до якого ви звертаєте. Якщо це приватна особа, і ви вирішили все ж таки замовити послуги в цієї особи, то, скажімо так, введіть переписку, комунікацію, щоб було зрозуміло, про що ви домовляєте, скільки це коштує, і зробіть захищені покупки. Багато логістичних компаній, які займаються доставкою, страхують, страхують те замовлення, яке ви вирішили зробити, і ви можете оплатити вже після того, як побачили, що до вас прийшло, яка посилка, і на місці вже вирішити, купувати чи ні. Звісно, вони, скажімо так, за цю функцію якийсь відсоточок невеличкий беруть, але це, скажімо так, краще заплатити невеличкий відсоток, ніж тратити всю суму покупки, яку ви замовили. Да? Ну так, є така приказка, скупий платить двічі, так. Як не дивно. Крістіна, ми тобі дуже дякуємо. І вам дуже дякую за запрошення. Дякую, що доєдналася. Зарядили. Тепер ми знаємо, що робити, як вберегтися. Так, у нас, друзі, у нас Крістіна Меніович у студії, блогер та контент-маркетолог, експерт у сфері соціального спілкування, соцмереж. We'll be right back.
Сподіваємося, ми змогли подарувати вам гарний настрій, а також зарядити вас позитивом. І якщо ви ще встигли потанцювати разом з нами, ми неймовірно щасливі. І все це відбувається на каналі «Правда тут» у нашому ранковому шоу. Так, підписуємося на канал, пальці ставимо догори, пишемо коментарі, класні коментарі, і не забуваємо увімкнути дзвіночок. We'll be right back.